На території поля знаходиться сам музей і більше десятка пам'яток, тобто місця, які були ознаковані вже після Полтавської битви. Державний історико-культурний заповідник «Поле Полтавської битви» увійшов до п'ятірки місць, що найбільше притягують туристів на Полтавщині. Саме з цією пам'яткою секретар міськради Олександр Шамота ознайомив голову Державного агентства розвитку туризму Мар'яну Олесків та нардепа Дмитра Нальотова. Останні мають на меті презентувати стратегію розвитку туристичної галузі у нашому регіоні. Ми запрошуємо до Полтави з більш ґрунтовною екскурсією, нам є що показати. У нас декілька садиб автентичних, Панасимирна, Тверецько, Королев. Міський музей, правда? Це міський музей. Дуже гарний ремонт, дуже в доброму стані. На думку працівників музею, Полтавщина має туристичний потенціал у двох напрямках – історичний та гастрономічний. Зараз буде складно, я це вже говорив і на ефірах, і попередніх, тому що ми знаходимося в незрозумілій ситуації. Це такого не було. Це не те, що виклик для Полтави, для всього світу виклик. Як ми будемо працювати? Як будуть працювати цілі напрямки галузі відпочинкової? Все ж таки це послуга, це відпочинок, це емоція, це дозвілля. Це все разом мається на увазі туризм. Тому як це буде? Будемо сподіватися на краще, але в цих навіть складних умовах це можливість щось віднайти і знайти якісь новітні форми праці з індивідуальними, можливо, туристами. За словами секретаря Полтавської міської ради Олександра Шамоти, ситуація в країні, а саме карантинні обмеження, є поштовхом для розвитку внутрішнього туризму. Ще минулого року місто напрацювало стратегію розвитку туризму. Вона має торкнутися цілої низки напрямків, зокрема культурного, мистецького та навіть медичного. Ми прийняли спільно з громадськістю минулого року, ми напрацювали варіанти стратегії розвитку туристичної галузі і напрацювали стратегію розвитку, що саме було би цікаво туристу побачити у Полтаві. І саме ці напрацювання лягли в основу стратегії розвитку туризму на найближчі 5 років. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».